Барбос року у Кропивницькому обрали наймилішу друга родини серед безпородних собак. За це звання змагалися 30 псів. У кожного зворушлива історія порятунку, а головне – зі щасливим фіналом. Господарі мали якнайкраще презентувати свого вихованця, а самі учасники – завоювати симпатії глядачів. Маленькі, великі, волохаті і не дуже. За кубок Барбоса у Кропивницькому змагалися 30 собак. Цього красеня звати Мішаня. Його ледь живим цуценям Тетяна знайшла на вулиці 3 роки тому. На жаль, лапу уберегти не вдалося. Однак і на 3 своїх може дати фору іншим собакам. Він дуже ласковий, це всі міладі, то в неї ще кошки і ще одна собака. Він дуже всіх любить. Десь дай, Мішаня. Дуже любить всіх, і він залишився характером, як щенок. Тобто він такий не агресивний абсолютно, заліжить до смерті. За головне звання Барбоса учасники змагалися у 4 конкурсах. Це дефіле, біг по колу, стрибки та візитна картка, де власники щасливих песиків розповідали про дивовижні історії порятунку. У результаті головний кубок отримав ось цей малюк – Ріккі. Його історію глядачі слухали зі сльозами на очах. Ми знайшли Ріккі цій річці 2 роки тому, коли він був весь поламаний, зламаною лапою. Йому робили 2 операції, щоб він зміг ходити, тому що він не міг ходити. Йому списи вставляли, в нього було розбите око і побитий бейсбук за шиби. Він нас вдохновляє кожен день своєю життєрадістю, він насолоджується кожним моментом. Безпородність – це не вада. І вухатий знайда завжди віддячить за порятунок відданістю та теплом. Нагадати про це й мають такі конкурси, переконують організатори. Вони теж люблять, в них теж є почуття. Вони такі ж неординарні, особливі. Тобто, що вони ніяк не поступаються породним тваринам. Нічим. Ні вірністю, ні любов'ю своєю, ні слухняністю, нічим зовсім. Наразі у Кропивницькому собачому реабілітаційному центрі на люблячих господарів та домівку чекають майже 100 знайд з непростими долями. Катерина Сирокова, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал «Інтер».